Усім привіт! Ви на каналі IT-Паляниця. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як можна відновити Windows, якщо він у вас вже висне, він у вас вже дуже заповнений до потолка, якщо він важко запускається і так далі, то у Windows 10 є відновлення стандартних налаштувань, як в мобільних телефонах Hard Reset. Тобто ви можете Windows 10 відновити до того стану, який був на самому початку, коли ви інсталювали систему. Для цього вам потрібно перейти в настройки і в настройках вибрати оновлення та захист, потім вибрати відновлення, і тут є відновлення початкового стану ПК. Тиснути почати, і у вас є два варіанти. У вас є зберегти свої файли або видалити все. Якщо ви не будете знати, ви можете натиснути кнопку «Допомогти мені вибрати», і тут у вас буде опис, що і як у вас відкриється на сайті, що для чого. Якщо ви натиснете «Видалити все», то видалиться все з диску C. Повністю всі файли, які будуть зберігатись на диску C, будуть видалені. Якщо ви натиснете «Зберегти свої файли», то не видалиться нічого вашого, тільки видаляться програми, встановлені на ПК, та системні файли, які були вже додавлені при користуванні Windows. У вас далі будуть знов два варіанти. Це локальна повторна інсталяція або завантажити з хмари, тобто буде повністю перевстановлений цілий Windows. Але якщо у вас немає доступу в інтернет, то ви можете вибрати локальна інсталяція, і для цього от у вас буде відновити програми та налаштування, які постачалися з цим ПК, та повторна інсталяція Windows із цього пристрою. Ви можете, звісно, змінити налаштування, відновити попередньо інстальовані програми. Якщо ви не хочете їх відновляти, то ви можете зняти це, або повторна інсталяція Windows із цього пристрою. Також ви можете натиснути так, і буде повністю переінстальований Windows на диску C. Диск D не буде чіпати, тобто він не буде використовуватися для цієї операції, так що диск D, за диск D можете не переживати. Ось так, за декілька хвилин все у вас буде працювати, тобто Windows піде в перезагрузку. Після перезагрузки буде йти процес відновлення Windows і буде зовсім як новенький. Якщо навіть з вашими файлами або без, тобто ви можете вибрати, якщо ви зовсім хочете його очистити. Так само, якщо при продажі ви хочете його продати, то щоб не перевстановлювати Windows, ви можете повністю очистити весь ПК, а диск D потім відформатувати. І все. От така от маленька, невеличка операція, яка допоможе вам у вирішенні деяких питань при тому, що у вас комп'ютер дуже страшно зависає. Тобто, якщо він зависає, це самий оптимальний варіант для вирішення питання, щоб от резетнути Windows і тим самим полегшити і собі час, і роботу вашому комп'ютеру або ноутбуку. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал. Все буде Україна. З вами був канал IT-Паляниця. До побачення.